voor jullie hulp en we zijn dankbaar voor jullie steun, niet alleen deze dienst, maar ook in het algemeen. Ну, і вдячні за цей особливо теплий прийом, який ми відчуваємо тут, коли ми приїхали на протязі вчора і сьогодні. Ми, ну, дійсно дуже потрясені і дуже-дуже щасливі. Zijn geraakt door de manier waarop jullie ons ontmoet hebben, gisteren en ook tijdens de dienst. Het is heel speciaal. І хоча Україна дуже далеко від Галатії, дуже різна, але ми дійсно почуваємось тут, як вдома, і дійсно Господь Ісус Христос об'єднує нас. Ook al is Oekraïne heel ver weg, we hebben het gevoel dat we samen zijn door God, door dezelfde God en voor ons één. Ми хочемо передати привітання від туберкульозного центру від доктора Михайла, від дітей, від персоналу. Ви думаєте гути від доктора Майкла, директора Фенезія, від ТВ-центру, від кіндера і від людей, які там працюють. Подякувати за організацію, що ми могли зробити минулого року. Ті мебельні проєкти, могли закупити матраси, могли зробити комп'ютерний зал для дітей. Ontzettend bedankt voor jullie steun. We hebben wat meubels erin gemaakt en computers en ontzettend bedankt daarvoor. Дуже вдячні за цю велику допомогу спеціально з цим дітям, які хворіють, які дійсно соціально не захищені. Dank voor jullie steun voor de kinderen die het moeilijk hebben en heel arm zijn in ons land en niks hebben. Primeer щиро подякую всіх нас за ці добрі тіла і тіла. Дорогі брати і сестри, я також хочу передати свої враження, своє захоплення від того, як ви нас зустрічаєте. Особливо вчора ми були дуже здивовані, коли ми бачили дуже-дуже багато знайомих облич, з якими ми разом влітку проводили цей табір, який кожен на протязі цілого вечора, кожні півгодини хтось приходив в гості, вітався, і ми мали до 10-ї години спілкування. Хочу вам також передати привіт від усієї тієї команди, яка зараз на Україні, але яка приймала участь у цих всіх проєктах. І ми не закінчили тільки на літньому таборі, а продовжуємо кожного тижня, кожні два тижні приїжджати тут в туберкульозний центр і проводити з дітьми ту роботу, яку ви почали ще 4 роки тому. Victor en Anja soms gaan er bijna elke week of 10 dagen gaan ze er wel heen. En dan vertellen ze ook over ons aan de kinderen daar en de kinderen doen de groeten elke keer. І також ми через це служіння, через цю роботу з дітьми, які знаходяться в центрі, ми також залучаємо тих людей, які взагалі не ходять в церкву, але через цю соціальну роботу ми їм проповідуємо і також нашого Господа Ісуса Христа.
bij het project zijn er altijd mensen van de kerk in Riffelijk, die gaan met ons mee, jongeren meestal. En er zijn ook mensen die met ons meegaan die niet uit de kerk komen daar. En die hebben dankzij het project, zijn ze wel naar de kerk gekomen en in aanraking gekomen met het woord van God. En dat is heel mooi. Ми дякуємо вам за ваші молитви, за вашу підтримку. І також ми надіємося, що наша дружба буде продовжуватися, і ми надалі будемо разом у цьому проєкті разом служити дітям, Господу, і також будемо дізнаватися більше один про одного. Bedankt voor jullie steun en voor jullie gebed. En we zullen voor jullie blijven bidden. En we hopen dat de vriendschap die er is ontstaan nog lang zal blijven bestaan. En bij deze allemaal uitgenodigd voor ons langs te komen. Thank you very much. May God bless you. Thank you.